У передмісті Парижа через пожежу евакуювали понад 2000 людей. Зайнялося опівдні у південному тунелі електричної компанії з напругою 63 тисячі вольт. Поблизу розташовані офіси та готель. За декілька сотень метрів пролягає кільцева дорога. Пожежники та поліцейські швидко прибули на місце. Через виділення токсичного диму людей евакуювали. Унаслідок займання 16 тисяч будинків залишилися без електрики. Також пошкоджені електролінії залізничного вокзалу Монпарнас. Прибуття і відправлення поїздів було призупинено. Звідти пролягають шляхи на захід і південь до курортів на Атлантичному узбережжі.